швидкої в області 48 разів виїжджали на виклики. У Тернополі – 161 раз, за ніч – 60. Госпіталізували в обласному центрі за добу 42 людини, за ніч – 12. Вчора ввечері медики виїжджали на виклики у село Мшанець Теребовлянського району. Там автомобіль зіткнувся із комбайном. Загинув чоловік 1965 року народження. Ще одного травмованого доставили в Теребовлянську районну лікарню. У Хоросткові мотоцикліст зіткнувся із велосипедистом. Внаслідок аварії – троє травмованих. Всіх доставили в Чортківську районну лікарню. В 3-й годині 23 хвилини лікарі викликали у Збараж. Там померла однорічна дитина, у якої був діагноз ДЦП. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, судоми, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Стефанія Душак. За добу у Тернополі сталося 4 пожежі. У Козові загорівся вантажний автомобіль «Рено». Згоріло колесо автомобіля. У селі Сороки Бучацького району зайнялося сміття на відкритій території. На хуторі Манюки Зборівського району вогонь спалахнув у господарській будівлі. У селі Петликівці Бучацького району горіли автомобільні шини поблизу школи. Травмованих не було, причини і матеріальні збитки пожеж встановлюють. В Устечку Заліщицького району виявили артснаряд Другої світової війни калібром 76 мм, а також мінометну міну. У селі Бараж Бучацького району вчора ввечері чоловік загинув від удару коня, повідомляє відповідальний черговий обласної державної адміністрації Анатолій Безна. Сьогодні у Кременці о 15-й годині розпочинаються 18-ті міжнародні літні змагання із санного спорту на санкороликах «Кубок Бони-2018». Проходитимуть вони на навчально-спортивній базі олімпійської підготовки. Участь візьмуть 80 спортсменів із Болгарії, Польщі, Молдови та України. Триватимуть змагання до 12 серпня, повідомляє інструктор Тернопільської обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос» Анатолій Малищик. Нагадаю, започаткували Кубок Бони у Кременці в 2001 році. З 2003 року змагання включили до єдиного календаря Міжнародної федерації санного спорту. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, з 9 до 13 години електропостачання не буде на вулиці Миколинецька у будинках із парними номерами від 42 до 104. На вулиці Миколинецька бічна, приватний сектор, непарні номери будинків від 1 до 15. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила інженер відділу зв'язків з громадськістю Тернопільобленерго Ірина Лисак. На завершення інформація від пологових будинків Тернополя. За добу там народилося 20 немовлят. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 10 діток, 9 хлопчиків і одна дівчинка. Про це нам повідомила медсестра Іванна Бирицька. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народилося 10 діток, 7 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це розповіла акушер приймального відділення Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлятка здорові.